З нагоди Дня Незалежності України та Дня пам'яті захисників. Матері та дружини полеглих українських героїв здійснили сходження на найвищу вершину нашої країни – гору Говерло. Вже втретє такий захід організовує Департамент військового капеланства Патріаршої курії Української греко-католицької церкви. Духовно-психологічний супровід групи здійснював військовий капелан отець Ростислав Височан. Цьогорічне сходження – це сходження, яке відбувається в умовах війни. І для нас воно дуже особливе і дуже символічне, оскільки родини полеглих в цей спосіб хочуть показати власне свою маленьку жертву, яку вони складають, беручи участь у цьому сходженні. Це сходження, воно насправді нагадує нам паломництво, у якому ми прямуємо на вершину, на гору, для того, щоб подякувати Богові за все те, що ми маємо, для того, щоб попросити у Бога перемоги і миру нашій країні, для того, щоб долучитися цією маленькою жертвою до великої жертви, яку сьогодні складає наш український народ у цій боротьбі. Нехай Господь сьогодні дає нам силу і витривалість, стійкість, мужність продовжувати йти вперед до нашої перемоги. В акції взяли участь матері та дружини загиблих воїнів з різних областей України. Я мама Миколи Фетісова, який був закоханий в гори, а гори любили його. І ця любов до гір, до України покликала його захищати нашу батьківщину. На жаль, він загинув. І завдяки оцю Ростиславу я це змогла зробити на честь мого сина. Я щаслива, я безмежно вдячна. Я відчуваю, що син сьогодні був зі мною, і він пишається мною. Під час зустрічі для учасників було проведено майстер-клас із розмальовування футболок елементами петриківського розпису. Також програма включала спільні божественні літургії, панахиди, екскурсію містом у Ворохті та дружнє коло спілкування.